рішення і висловити думку територіальної громади. Об 11 годині в приміщенні обласної державної адміністрації відбудеться консультативна відеоконференція, на якій кожен міський голова та кожен керівник районної ради, нагадаю ще раз, що це люди, які обрані голосуванням, тобто територіальні громади їм довірили, висловлять свою точку зору стосовно такого призначення. І відповідно до цього ми будемо приймати рішення, підтримує громада чи не підтримує. І відповідно до такого рішення я буду і говорити з міністерством. Для того, щоб ми бачили, яка насправді є ситуація із громадською підтримкою. Існує громадський спротив чи не існує. Для того, щоб зняти усі інсинуації. Ця конференція буде проведена в форматі відеоконференції. У нас є для цього усі належні технічні засоби в кожному районі і в кожному місті. Дякую за увагу. Сподіваюся, що після такої консультації питання може бути знято. Сергій, можна питання? Я перепрошую, Ярославе, це брифінг. Брифінг не передбачає питання. Якщо ми хочемо...